Серед дніпропетровської преси ажіотаж. Заздрісний навіть для президента. Ще пак виступатиме сама Монсеррат Кабальє. Це ім'я не потребує коментарів, адже це дійсно ім'я. Журналістів попереджають – будьте чемними та вкладіться у 20 хвилин. Репортери шепочуться, хто про що, навіть про те, що цього не може бути. І до нашого міста, мабуть, привезли двійника Монсеррат. Мовляв, зустрічають діву занадто просто, не за протоколом VIP. За кілька хвилин сумніви розсіялися. Так істотно зіграти іспанку не змогла б навіть вона сама, якби захотіла. Сеньора Кабальє сонячно посміхалася, зізнавалася у коханні Україні. Тут вона вже вп'яте 4 рази гостювала в Києві. Прийом завжди був дуже теплим і не тільки тому, що наш президент вручив їй орден. Уся вона така проста, хихотлива і домашня. Жартує щодо власної ваги і віку, емоційно пхикає в мікрофон. Навіть перекладач на прес-конференції – друг сім'ї Кабальє Артур. До Дніпропетровська краще оперне сопрано світу запросили як живий символ високої культури – відкрити новий клуб під назвою «Опера». Сьогодні ночі вона буде з піаністом. Мій піаніст from all the years is here with me. Її піаніст, який акомпанував її дуже багато років. Он здесь сегодня, вчера. I was performing for the Olympic Games in Beijing. Она имела для игры, которые будут в Бейджинге, Олимпийские игры, она wonderful, выступала. A wonderful thing to be all over. Прекрасная страна, которая... And I finished very late она очень поздно закончила. And I only sleep for hours to take the plane at 7 o'clock попасть на самолет, чтобы прилететь to сюда. Fly to Ukraine. 2 planes. One train. У нього було время попасть на 2 самоліти, на 1 поїзд, щоб прибути сюди. And sleep also 4 hours. 4 hours in the train. І заснув тільки 4 часа, поэтому много не було приготовлено для этого всего. I'm going to eat something and sleep again. Вона хоче ще отдохнуть, конечно. And to be ready for tonight. Быть готовой для сегодняшнего вечера. I wish to look my best as possible and to sound my best as possible. Она хочет, чтобы она выглядела прекрасно. I sang with the orchestra. Каждый, когда она была в Киеве до этого, она всегда пела с оркестром. And this time was impossible because no time. В этот раз было невозможно, потому что не было времени организовать. So I try to put inside она пробует все поставить, что она может в эти 15-20 минут. I sing 2-3 opera arias. Она поет 2 оперативные арии. Italian, French. Итальянскую, and французскую. I sing also a couple of 3 Spaniards, и 3 because испанские. Always when I'm going in the world, no matter where, не имеет значения, где она бывает в мире, my Spanish music come with me. Испанская музыка, ее испанская музыка всегда it's с ней. It's like how do you say a faint? Веер. Вентальо. Yeah. Huh? Как веер, ее веер всегда с ней. Вентальо of Italian, French, Spanish. Італіанський, французький, іспанський. I cannot sing your language. З українських колег сеньора Монсеррат відзначила Володимира Гришка. З ним довелося співати. З російських – Миколу Баскова. Його вважає своїм учнем. Про обмеження часу для преси грандама світової опери і не згадувала. Дала змогу запитати про все на світі. Встигли поговорити і про футбол. Як істинна іспанка, вона вболіває за Барселону. Лона! По-моему, это перевод не нужен, да? Это Роналдиньо. Это Роналдиньо. All the good ones. Месси. Yes. І про день народження, який Монсеррат святкуватиме 12 квітня. Yet we celebrate very well and very beautiful and in peace. But when I say where is this, this is nothing. Закрыто було і була тайна. And I would like to do very, very familiar. Я нахожусь в сімейному. Thank you anyway. Все.